Сьогодні ми поговоримо про затоплення. На жаль, ця тема дуже актуальна, оскільки в багатоквартирних, багатоповерхових будинках деякі сусіди можуть створювати проблеми, і затоплення в майбутньому може спричинити ряд проблем для власника, господаря квартири або орендаря. В даному випадку дуже важливо діяти швидко і не затримуватися щодо прийняття рішень. Справа в тому, що затоплення квартири – це процес досить швидкий. І факт, який може підтвердити затоплення квартири, треба документувати письмово. Щодо комісії, то до її складу може входити представник організації, яка обслуговує ваш будинок, або ОСББ, яке було створене у відповідному порядку в вашому будинку. Також це повинен бути представник або власник квартири, з якої відбулося затоплення, і представник квартири, в якій це затоплення відбувається на теперішній час. І я рекомендую також викликати безпосередньо спеціалістів, які можуть цей факт зафіксувати. Ну, не завжди це потрібно, тому що якщо сторони між собою домовилися дійсно щодо того, що шкода буде у добровільному порядку відшкодована, то представники і складання акту це не завжди допомагає. Але все ж таки я рекомендую складати акти про затоплення. Я також рекомендую встановлювати шкоду відразу на місці. В акті повинно бути зазначено, акт встановлений державою, тобто форма акта вже міністерством, вона встановлена. І в цьому акті повинні бути зазначені, по-перше, прізвище осіб, які при цьому акті присутні. По-друге, це факт затоплення, тобто повинна бути зазначена адресу квартир, із якої квартири це відбувається, в яку квартиру. По-третє, це винна особа повинна бути встановлена і саме з якої причини відбулося затоплення. Цей акт підписують всі особи, якщо вони його не підписують, то повинно бути зазначено, з яких причин особа відмовилася підписати цей акт. Він залишається у вас на руках. По-друге, щодо встановлення розміру шкоди, в акті може бути встановлений приблизний розмір шкоди. Може бути потім складений акт дефікації, тобто розрахунку шкоди. І, по-третє, ви можете викликати спеціаліста, який може розрахувати шкоду, яка завдана вашому майну. Також, якщо ви, на жаль, не змогли домовитися з власником квартири або з організацією, яка винна в тому, що ця шкода була заподіяна, ви можете відразу звертатися до оцінювача ліцензованого, який може прийти до вашої квартири. Я також раджу звертатися в цей день або десь наступний тиждень після того, як було вчинено завдано шкоди, щоб не затягувати цей процес, тому що деякі сліди затоплення можуть бути знищені або вони можуть бути вже не встановлені таким чином, як необхідно. Після цього вже ви зібрали відповідний пакет документів, які необхідні для звернення до суду. В даному випадку вам необхідно буде витратитись на проведення висновку оцінки шкоди, і також треба буде витратитися на сплату судового збору. Але після того, як буде вже подано позовну заяву до суду, ви ці витрати зможете повернути собі, оскільки суд у разі задоволення позовної заяви, він стягує всю заподіяну шкоду з особи, яка винна і яка є відповідачем по справі. Я рекомендую з поданням позову щодо стягнення матеріальної шкоди і відповідно просити також стягнути моральну шкоду, яка, скажімо так, трошки згладить ту проблему, яка у вас виникла.